Сергій та Анжела побачилися вперше за 7 місяців. Хлопець військовий. 3 роки тому підписав контракт з ЗСУ. Його відпустили на 3 дні з фронту на весілля. Ми познайомилися дуже давно. Ми знайомі ще зі школи. І це в нас така була, оказується, любов дуже довга. Ну, я про неї не знала. Цілий рік хотіли зробити то весілля, ніяк не виходило. Вже 3-й рік служу. Не дуже до цього був готовий, але... Судьба так вирішила. Пара родом з Херсонщини. Після повномасштабного вторгнення російської армії Анжела переїхала на Буковину. Сергій продовжував воювати на Луганщині. Ми до останнього вагалися виїжджати, бо страшно було просто. Дуже багато. Я вмовляв її дуже довго. Да. Дякую. Всі просто думали, що це дуже швидко закінчиться. Попали сюди просто, бо їхали куди очі бачать, отак. Ми навіть не знали, де. Ми 3 дні їхали, бо там то бої, то довго стояли в черзі, то не можна, бо комендантська година їхати. Наче хочеш втікти, а не можеш, воно всюди. На весілля до них прийшли родичі, волонтери та вимушені переселенці, з якими Анжела познайомилася на Буковині. З власної волі ви, Анжела. Берегай собі за чоловіка Сергія. Анжела каже, відпускати Сергія на війну знову не хоче. Саме найважче – це, як сказати, віддалятися друг від одного. Постійно. Ми вже скільки хотіли і свадьбу, і дитину, і то навчання були. І ми вже добре перенесемо, там перенесемо. То ремонт почали робити, то дитина, то... І так все теж вийшло. В листопаді відпустили. Це вже 4 місяці, як був там в АТО. І приїхав, і... Бог дав нам щастя, дитинку, і почалася війна. Сергій каже, що буде повертатися на фронт. Щоб повернути наші кордони. І щоб закінчити війну. Да, був мир, щоб всі військові, всі, хто там якось залишили свої сім'ї, щоб повернулись одне до одного. Весілля для пари організували волонтери. Прикрасили помешкання, підготували бенкет, купили сукню, букет та торт. Наречена взагалі не хотіла ніякого весілля. Їй важливо було, щоб приїхав Сергій додому живий, здоровий, хоча б на кілька хвилин його побачити. Але все ж таки ми її вмовили. Шукали фотографа, щоб зафільмував ці миті і створення їхньої сім'ї. І дівчина, яка погодилась на волонтерських засадах їх фотографувати, вона також з Херсонської області,